Реформа місцевого самоврядування в Україні набирає обертів, і укрупнення громад є незворотнім процесом. У приміщенні Центру перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців області відбулось засідання очільників об'єднаних територіальних громад із метою презентації та обговорення проєкту змін до перспективного плану створення на Вінниччині спроможних ОТГ. За кількістю укрупнень наша область входить до першої десятки рейтингу по Україні. Ми вже маємо 24 об'єднані громади. Очікувані вибори в області ще 11. На сьогодні Мінрегіоном чітко визначено завдання винести перспективний план створення спроможних ОТГ на сесію обласної ради. Тож метою зустрічі у такому форматі була презентація напрацювань. Наступним етапом має стати винесення проєкту на громадську раду, а вже потім для обговорення депутатського корпусу.